Радість та задоволення – це перше, що відчуває людина, коли бачить такі різні, яскраві та смачні солодощі. Звісно, є люди, які не люблять шоколадки та випічку, але більшість все ж таки залежні від смаколиків. Відповідно, виникає питання, як же не нашкодити своєму організму, вживаючи цукерки. Благоприятні воздействия на ум, то есть он успокаивает, умиротворяет, делает более счастливым тебя, спокойным. А с другой стороны, он при его избытке, он делает тебя более медлительным, более таким с трудом воспринимающим, такой ты немножко такой притупленный становишься, у тебя острота восприятия не та. Ти такий немножко сонливий становишся, лінивий, якщо ізбиток сахара. Лікарі кажуть, солодке не є обов'язковим продуктом в раціоні людини. Тістечка та шоколад ми споживаємо для емоційного задоволення, аніж для покращення правильної роботи організму. Надмірна вага, погіршення стану шкіри, карієс – ці та інші проблеми можуть виникнути при систематичному вживанні солодощів. У нас зараз солодкі всюди, на кожному кроці, ми його дуже сильно переїдаємо. І в цьому то і вся проблема. Те, що забагато, те не корисно. І за велика кількість солодощів в раціоні веде до порушення з боку стану здоров'я. Все починається з ожиріння, яке тягне за собою порушення метаболічного характеру, цукровий діабет, гіпертонію, жирну печінку. Крім цього, є ризик отримати сексуальні дисфункції. Але медики водночас запевняють, навідріз відмовитися від цукру – це погана ідея. Рекомендується дотримуватися норми у 15% від повного раціону людини. До того ж, солодощі можуть бути корисними, приміром, пастила, мармелад та халва. Натуральні штучки, як пастила. І ця по складу класна, тому що там немає ніяких заморочливих продуктів. Цукор і фрукти. Все. Ну, оскільки це цукор і фрукти, слово цукор тут грає ключову роль. Отака от штучка в день, в принципі, цілком допустима. Але не більше. Краще з'їсти цільний фрукт. Дуже часто люди хочуть солодкого тільки тому, що їм не вистачає різноманітності смаку. Якщо ви хочете підвищити свою енергію, працездатність та гемоглобін в цілому, не кажіть смаколикам категорично ні. Краще таки дозволити собі поласувати невеличким шматочком чорного шоколаду. Углеводи дають енергію. Вся енергія, яку ви з'їдаєте, має бути потрачена. Це правило. Якщо ви її не потратите, вона превратиться в жир і окажеться у вас на животі або на попі. Вы весь день просидели на диване? Извольте, тогда на ужин у вас только яблоко и стакан нежирного кефира. Зачем вам енергія, якщо ви її не тратите? Заміняти шоколад на більш гіркий, тістечка на халву чи сухофрукти можна. Але навіть при їх вживанні треба буде дуже обережним із вмістом вуглеводів. Краще обирати там, де 80% какао, тому що 20% припадає на решту складників. 56, тобто тут більше різних добавок, більше цукру, більше там, наприклад, какао-порошку і тому подібне. Ми дізналися, чи ласі українці на солодке. Все одно їм сладке. Да? І чим? А як тоді коригуєте для фігури? Чи взагалі як? Ніяк. Я не поправляюся. Я просто сладке взагалі кушаю рідко, але люблю. Якщо, звісно, на дієті сиджу, то я не заміняю. Сьогодні солодом піли? Ні. Зустріли ми і тих, хто змінив звичку їсти солодке через здоров'я. За здоров'я слідіть треба. Коли їли, чим заміняли? Нічим. Ну як, от їв, то що їв, да. Солодощі – це про міру, смак та користь. Гіркий шоколад або вітамінна суміш з меду, горіхів, лимону та сухофруктів стануть вашими справжніми солодкими друзями. Наталія Чинталян, Руслан Онищенко. Правда тут лайф. Так, шановні, у нас зараз важлива інформація. Сьогодні у нашому бадьорому ранковому ефірі ми навчилися правильно дихати. Дивіться. Що ж робити далі, ви побачите на нашому ютуб-каналі «Правда тут медіа». Обов'язково підпишіться. А я нагадаю, що там є дзвіночок, який варто обов'язково натиснути, тому що він буде сповіщати вам, що з'явилося вже новеньке цікавеньке відео. We'll be right back.